Poljoprivreda je globalno najvekši zagadzovač životnog stretku, najbrže pre hasnovanja hemijnih sredstva. Tiš, njedostatočna polješenost, doprinoši njeprerivnej eroziji žemi, nasam pred poljoprivrednih povrhnostcov, ta šeročnje u Vojvodini pre eolsku eroziju straci skoro jedna tona žemi po hektare, nahlašal ministar za štiti životnog stretku Goran Trivan. Хемія ще найчастіше хаснує так, якби ще не требала хаснувати, не по упутству за хаснування. І то питання нашого здоров'я і наших животів. Міністр наявив, що у сотрудництві з Міністерством поліприроди, Приврідну комору, Задружним союзом і з помоцю медіох, ось до цього року поруша велі акції і едукацію людзох, що би ще стандарти за защиту животного стретку у поліприроди значно применяли. Зато то буде потрібно відвоїти значні средства з бюджету. А у найходзацих 25-30 років до екології Србія мав вложити скоро 15 мільярдів євро.